цієї неділі на першій шпальті. Штиль або шторм? Скільки банків ще закриють і чи можна довіряти тим, хто залишиться? Відповіді на ці питання знає голова Нацбанку Валерія Гонтарєва. Всі, хто не зустрічав програму по рекапіталізації, їх з нами більше немає. Раша Гудбай. Що можна зробити, аби зупинити падіння експорту? Ми перекриємо цей ринок, можемо перекрити ці втрати тільки за рахунок ринків третіх країн. Ну і ще одне. Розбір польотів. Спецкореспондент першої шпальти Майкл Щур розбирає останні тренди в економіці і обговорює найдурніші ідеї чиновників.